П'ятирічна Ксюша вже вдруге бере участь у проєкті «Життя учима дитини». Дівчинка – учасниця наймолодшої групи з 3 до 5 років. Свою роботу вона вже зареєструвала і тепер розраховує зібрати якомога більше голосів для перемоги. Там гусениця, а птички тискає гусениць. 4-й сезон проєкту «Життя учима дитини» стартував 1 червня. Протягом 2 тижнів діти від 3 до 15 років зможуть надіслати журі свої творчі роботи. Для цього на сайті життядніпра.com треба знайти рубрику «Життя учима дитини», заповнити анкету та відправити фотографію або скан-копію роботи. Потім відбудеться голосування. Я хотіла обратитися к нашим горожанам, к учасникам проєкту, к їх родителям, бабушкам і дедушкам. Не оставайтесь в стороне, не будьте равнодушными, обязательно проголосуйте. С 1 по 15 июня мы принимаем все рисунки. После 15 на нашем сайте життядніпра.com будет открыто онлайн-голосование. И для детей это очень ценно и очень важен каждый ваш голос. Як і в попередні роки, цьогоріч творчий проєкт стартував за підтримки Геннадія Гуфмана, керівника обласної партійної організації «Опозиційна платформа за життя». Когда мы читаем какие-то оценки ЮНІСЕФ о том, что уровень бедности в связи с эпидемией коронавируса среди семей с детьми вырастает еще более чем на 30%. Мы понимаем, что дети требуют действительно более активной защиты. Проходитиме проєкт «Життя учима дитини» онлайн, завдяки чому учасниками зможе стати малеча з усієї Дніпропетровщини. Найкращі малюнки розмістять на міських бігбордах. Каждый участник нашего проекта получает там поощрительный приз. Основная задача наша – показать окружающим, наверное, в первую очередь, наверное, самим увидеть, услышать, понять, что ждут от нас дети, какой они хотят видеть жизнь, что они ждут от нас. Для нас их рисунок – это фактически вот, ну, задача, которую мы получаем от них на будущее. Традиційно після завершення проєкту для усіх учасників організовують велике родинне свято. Чи відбудеться воно цьогоріч, поки невідомо. Все залежатиме від карантинних обмежень. Утім, організатори запевняють, найбільш цікаві роботи непоміченими не залишаться, а в інших учасників буде змога спробувати свої сили наступного року. Оксана Корнієнко, Євген Коденцов, Open News, телеканал «Відкритий».